Дорогі співвітчизники, сьогодні наша країна опинилася в стані тотальної війни з ворогом, який бомбардує наші мирні міста та загрожує нашому життю. Це страшний стрес для кожної людини, і кожна особистість не завжди може особисто з цим впоратись. Кожна людина проходить декілька стадій стресу, і це нормально. Перша стадія – це шок. Друга стадія – це злість, гнів. Третя стадія – коли людина каже, ні, цього не може бути, так неможливо. Наступна стадія – це депресія, це відчай. І тільки потім людина може приймати якісь аргументовані рішення, коли людина зрозуміє, так, це так є, це реальність, це прийняття. На сьогоднішній час ми повинні прийняти в нашій країні війна. Чим раніше станеться прийняття, тим краще для особистості. Це чим швидше людина прийме, тим більше гарантія, що не настане формування посттравматичного стресового розладу. Ми повинні прийняти, ми живемо зараз у стані війни. Якщо раніше ми говорили про локальний конфлікт, ми 8 років живемо у стані війни, але це був локальний конфлікт, і ми вважали, що кожного з нас це не стосується. Але зараз це стосується кожного. В цей час ми повинні бути сильними і, в першу чергу, психологічно. Ми повинні впоратися зі страхом, бо війна – це страшно. Ми повинні допомогти впоратися собі і своїм близьким, відволікати їх від поганих думок, любити, обіймати, нагодувати чимось, погратися з дитиною, проговорити про майбутнє. Якщо це не допомагає, треба випити щось заспокійливе, що є в аптечці. На сьогоднішній час можна приймати заспокійливі ліки на постійній основі. Якщо ви не можете впоратися і комусь потрібна кваліфікована допомога, наші психологи та лікарі працюють цілодобово. Ми маємо телефон довіри, на який ви можете зателефонувати. Якщо потрібна стаціонарна допомога, ми можемо її надати, тому що лікарня працює, працюють всі лікарі, і стаціонарна допомога надається в повному обсязі. Також з любим нагальним питанням ви можете звернутися на сайт лікарні, і ви отримаєте теж кваліфіковану відповідь. Телефони, за якими ви можете звернутися: 056 753 4371 та безкоштовний телефон 0800 501-701. Дякую за увагу. Якщо є питання, відповім. Різні люди сприймають це по-різному. На сьогоднішній час ми маємо дзвінки не тільки від дніпрян. Нам телефонує вся країна. На щастя, у нас не такий важкий стан, як, наприклад, в Харкові, в Одесі, в Маріуполі. Ми отримуємо дзвінки більш всього з гарячих точок,
і надаємо психологічну допомогу всім. Більш дзвінків з гарячих точок України, і ми допомагаємо всій Україні зараз. Якщо з людиною сталася панічна атака, то перш за все, краще за все, надати їй ліки. Це перша допомога. Якщо ліків немає, перша допомога при панічній атаці – витратити адреналін. Тож або зробити якусь фізичну вправу, або глибоко дихати, або відволікати людину від того, що з нею сталося.